Нескінченна мережа інтернет має свої потаємні куточки, іноді про які ліпше й не здогадуватись. У так званому даркнеті можна знайти багато протиправного контенту, героями якого, на жаль, нерідко стають малолітні діти. Кіберполіція України викрила чоловіка, який гвалтував доньку своєї співмешканки на відео з метою подальшого розповсюдження порнографічного контенту. Деталі жахливого злочину над маленькою дівчинкою та яке покарання буде за такі дії – далі в сюжеті. Сьогодні співробітниками кіберполіції України було затримано чоловіка, який здійснював дії сексуального характеру над 9-річною дівчинкою, донькою своєї співмешканки. Жодних подробиць про злочинця чи регіон, де все сталося, правоохоронні органи не розголошують. За участі дівчини зловмисник виготовляв порнографічні матеріали. У подальшому виготовлені фото та відеоматеріали обмінював на аналогічний контент у даркнеті. За місцем проживання злочинника правоохоронці провели обшук, в ході якого вилучили техніку, комп'ютер та телефон, а також жорсткий диск. На носіях інформації були знайдені відповідні матеріали порнографічного характеру за участі малолітньої дитини. Наразі чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. Та чи вистачить такого покарання за те, який слід залишиться на психічному здоров'ї маленької дитини? Педофілів, я вважаю, що потрібно їх оградити від суспільства, оградити, прийняти відповідні закони. Обмежувати місце їхнього проживання, щоб вони не могли жити поруч зі школою, чи ще щось таке, я вважаю, доцільно. Я захисту цього. Я вважаю, що людина, якщо вона зробила це один раз, вона психічно хвора, і тому вона, в принципі, для суспільства, для дітей вона небезпечна. По всій важкості закону. Я б їх не тільки недовічна, а так, щоб вони вже не могли бути ні мужчинами, ні жінками. У 2017 році до Верховної Ради України було подано два законопроекти щодо покарання для таких кривдників малечі. Законопроекти 6607 та 6449. Обидва законопроекти були присвячені пам'яті загиблої 11-річної дівчинки з Одещини Даші Лук'яненко, котра стала жертвою педофіла. У першому пропонувалося впровадження єдиного реєстру осіб засуджених за злочини проти статевої свободи та статевої недоторканості малолітнього чи малолітнього, а також вимагали посилення відповідальності за такі злочини. Втім, після успішного проходження першого читання справа далі не пішла. Відкрити реєстр педофілів, щоб не тільки правоохоронні органи, а й кожна мати чи кожен батько могли знайти і подивитися, де може чатувати загроза, щоб той збочинець ані на крок не підходив, ані до школи, ані до дитсадка, ані до дитячого майданчика. Хімічна примусова кастрація педофілів, щоб він більше не міг гвалтувати дітей. Світовий досвід показує, що тільки так епідемія сексуального насильства проти дітей буде зупинена. Жоден із законопроєктів так і не було ухвалено, хоча суперечки час від часу тривають. Одні кажуть, відкритий реєстр спровокує масовий самосуд над злочинцями, чого допустити не можна. А інші впевнені, це не лякає педофілів. Щодо хімічної кастрації, то за статистикою, в країнах, де це схвалено, рецидив сексуальних злочинів зменшується з 40 до 5%. Але в нас, на жаль, поки за зламане життя маленької дитини кожен такий покидьок буде отримувати тільки декілька років ув'язнення. Аліна Гирюшта, Олег Стойчик. Новини. Правда тут.